Друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». Дякуємо, що залишаєтеся разом з нами. І як я раніше анонсував, сьогодні ми будемо говорити про спортивну подію, яка називається Open Тернопіль Cup. Так, сьогодні ми поговоримо із суддями, з організаторами. Галина Федорович та Наталія Фігурська. Доброго ранку, вітаємо вас. І насправді, мені дуже приємно говорити про те, говорити про спортивні події, адже ми вкотре говоримо, що Тернопіль – це спорт. Активне місто. І от головне більше саме про ту подію, яка відбудеться 4 серпня у нашому місті, саме про Тернопіль Open Cup. Тернопіль Open Cup – це круті змагання з маунтинбайку, власне, з крос-кантрі. Проводиться на такому любительському рівні вперше, власне, завдяки нашим ініціаторам, які ініціювали маркування траси в Кутківецькому лісі. Є в нас такий Сашко Гром'як та Павло Ковтун. Запропонували нам провести змагання, долучитися, власне, до організації ОЕСІ. І подивившись трасу, вирішили, в нас є досить активні тернополяни, які катаються на велосипеді, які досить активно розвиваються взагалі велосипед. Інфраструктура в місті Тернополі. Появляються велодоріжки, власне, до того ж самого дальнього пляжу, де відбуватимуться змагання. І таким чином визначили дату і розпочали підготовку до змагань. Змагання любительські, фанові, не сильно важлива спортивна складова, швидше покататися всі разом, подивитися, що це таке, гарно провести вікенд, гарно провести неділю, от, і зібрати всіх таких наших любителів велоспорту в одному місці, в один час, на таких крутих покатушках. А в нас в гостях також Наталія Фігурська. Доброго ранку. От майстер спорту з велосипедного спорту. Все вірно. Хочеться от запитати, от як ти, як тернополянка. А так, як взагалі розвивається велоспорт у нас в місті? Ну, насправді, ви знаєте, традиції велосипедного спорту у нас досить такі солідні, скажімо так. У нас функціонує дві велосипедні, навіть три велосипедні бази, де в нас займаються і трековим велосипедним спортом, і шосейним велосипедним, і так само маунтинбайком в чомусь. У нас досить великі результати і на світовому рівні, і на всеукраїнському рівні. У нас є майстри спорту міжнародного класу, переможці, призери Кубків світу на велосипедному спорту, трек. Так само в нас є, до речі, якщо говорити про саме маунтинбайк, змагання, які будуть проводитись, у нас є Бойко Алла, яка стала чемпіонкою світу в свій час з велосипедного спорту з маунтинбайку в категорії юніорки. Тому, в принципі, традиції такі є і досить цікаві. Досить цікаво те, що на кінець до цього долучаються любителі. Крім того, що в нас є професійні спортсмени, у нас тепер ще проявляються і видно, стало видно любителів велосипедного спорту. Можливо, хтось з них колись передасть своїх дітей в професійні секції і будуть підростати нові чемпіони. Ну і ми знаємо, що ти також ставала переможницею власне всеукраїнських так званих чемпіонату України з велосипедного спорту. Тому не прості такі люди сидять біля мене. Так, так, я займалася. Хочеться також запитати, хто готував трасу саме для цих змагань? Ну, от, власне, як сказано раніше, Олександр Гром'як та Павло Ковтун – це два наших тернопільських активних, ініціативних, власне, учасники багатьох різноманітних змагань інших по Україні, які, подивившись, які бувають траси, і, власне, бігаючи, готуючись чи катаючись по Тернополю, вирішили підготувати щось таке тренувальне для себе і для решти тернополян, щоб була компанія. Таким чином, звернувшись в центр допомогти в маркуванні траси, власне, ми сприяли всім, чим можемо, от, промаркували трасу, траса гарно промаркована, гарне довге кільце, доволі складне. Не, Наталя навіть випробувала також на велосипеді, казала, що як головний суддя допускає трасу до змагань. От, досить цікаво, не є легким. От, тому у нас, власне, дві дистанції на цих змаганнях. У нас дистанція фанова 9 кілометрів і дистанція 27 кілометрів. Це три кола, які долатимуть наші спортсмени, власне, кожен по своїм силам вирішував, яку дистанцію йому обрати, але нагороджені будуть і на одній, і на іншій дистанції, такими цікавими медалями, які спеціально виготовляються нашим вже традиційно центром під кожні змагання. Цікаві медалі, цікаві кубки, от, нагороди, я думаю, там якийсь солодкий стіл і водичка на фініші буде додатковим плюсом і стимулом гарно провести час і неділю. Реєстрація ще відкрита, реєстрація буде відкрита, так, під час змагань. Хочу нагадати, що з 9 до
10:30 відбуватиметься безпосередньо реєстрація на місці, видача стартових пакетів та номерів. От, 11:00 старт. Тому, хто хоче прийти повболівати на дальній пляж, запрошуємо всіх, хто хоче їхати обов'язково наявність шолому, справного велосипеду і страхового полісу. Віком 18+, дітей молодших ми не допускаємо на дані змагання, адже траса є, нагадую, доволі складною. І знову ж таки, стан здоров'я наших дітей, потрібно обов'язково довідка від лікаря. І то ми ще поки що, тільки це перший раз такий пробний, як нас змагання взагалі прийдуть, наскільки підтримують тернополяни, то я думаю, що поки ми обмежимося тільки віковою категорією 18+. Ми знаємо, що на цих змаганнях буде троє судей. Так, от ти, Галина, так ти, Наталя. І хто третій? У нас є голова федерації обласної Олександр Бірюков. Це суддя національної категорії з доволі великим стажем суддівства змагань. Він також є майстром спорту СРСР з велосипедного спорту на шосе. От, це доволі досвідчена людина, яка має, не знаю, мабуть, дуже великий обсяг та досвід суддівства, мабуть, як ми з Наталією разом взяти. От, які також допомагатимуть нам судити. Ну і взагалі долучається до всіх велосипедних змагань, починаючи від крутих віражів, про які ми розказували також в ефірі іншому. Ось, що в нас відбувається від маленьких змагань, для маленьких, так, і для дорослих, і, власне, чемпіонати України, які проходять вулицями Тернополя. Угу. А проходить зараз електронна реєстрація? Якщо проходить, оскільки вже учасників зареєструвалося? Так, проходить електронна реєстрація у Фейсбуці, на сторінці безпосередньо події. Поки що попередньо зареєстровано було 20 учасників на 27 кілометрів і 10 учасників, в тому числі працівники вашого телеканалу «Зоряна Биндас», угу, на категорію 9 кілометрів. Так. От знаю, що змагань на багатько от таких проєктів, власне, беруть участь також іноземці, от в забігах, так, брали от нас в Тернополі, я пам'ятаю, там і грузини, і поляки, можливо, щось спостерігається от і в цьому випадку, якась така тенденція, можливо, не тільки наші там тернополяни зареєстровані, не говорю там вже про представників інших областей, можливо, також іноземці є вже? Ні, поки що немає. Будуть. Але будуть обов'язково, там, ми в цьому впевнені. Але насправді є з інших міст, є з Білої Церкви, є з Черкас, класно, що приємно здивувало насправді. Але поки що, знову ж таки, промоція даного заходу не була такою великою і активною, оскільки це вперше проводиться, лайтово. Ось, але думаю, що в подальшому обов'язково ми, звісно, збільшимо. Тим більше, що мода на спорт є тільки не тільки в Тернополі, а в інших країнах. І що це приємно радує, і долучаються, власне, і студенти наших вузів, іноземці, долучаються до бігових івентів і до велосипедних. От, це також круто, приємно, і чим раз тим більше учасників на будь-яких заходах. Потрібно великої промоції, народ залучається. Угу. Дуже круто. Чи знали ви, що от в Європі таке славне місто називається Гронінген? Місто вважається велосипедною столицею просто Європи. Там ви рідко зустрінете автомобілів, а всі їздять на велосипедах. Просто хочеться, щоб в нас от поменше було цих заторів і всі їздили на велосипедах, тому що отак, літо, от, хороша погода, і, звісно, треба класно проводити свій час, найголовніше спортивно. Знаємо, що ці змагання будуть безкоштовними. Так. Так, ну, то є дуже гарно, тому що ми халяву любимо. От, а які будуть нагороди на цьому конкурсі? От, напевно, я собі так думаю, що буде 3 місяці, всі будуть мати якусь там медаль, щоб не образити. Нагороджуються в категорії 27 кілометрів. Перше, друге, третє місце серед чоловіків, перше, друге, третє серед жінок. Решта ми нагороджуємо такими невеличкими подарунками, типу браслетику, значка. Угу. Тут така якась дрібниця, яка на пам'ять залишається нашим учасникам-фінішерам. Також категорії 9 кілометрів, де нагороджуватися перше, друге, третє серед чоловіків та жінок. До речі, на категорії 27 кілометрів ще не зареєстровані жінки, тому я активно всіх запрошую. Нагороди вже є, а учасників, що зареєстрованих, немає, тому ми їх ще чекаємо. Угу. От, але ж ми не розказали про те, от саме які нагороди будуть за перше, друге, третє місце. Власне, будуть медалі чи буде медалі, що ще інше? Кубки і безпосередньо подарунки від наших партнерів. Звісно, як будь-які спортивні івенти, в нас в Тернополі вже так повелося, що є партнери, є спонсори, які підтримують, які надають свої призи, які надають свою продукцію, і досить круто завжди виходить. Тому цього року наші на цих
цих змаганнях наші спортсмени не залишаться без подарунків, і я думаю, що вони будуть приємно вражені. Угу. Я хочу також запитати, що у Наталії, от які очікування від змагань, які пройдуть 4 серпня? Взагалі очікування тільки позитивні, тому що такі змагання проходять це вперше. Ми дуже часто бачимо, як катаються на велосипедах, але ніколи саме в Тернополі не оцінювали, наскільки вони результативно катаються. Тому я думаю, кожному буде цікаво самому себе перевірити, як ми говоримо, перевірити себе і цей велосипед, на що вони здатні. І взагалі, я думаю, буде цікаво, тому що траса досить цікава, є багато ділянок, де прямих можна і швидко їхати, є багато технічних ділянок. Просто для розвитку це буде тільки позитив. Угу. Ну і давайте ми підведемо підсумки, де і коли. 4 серпня, Дальній пляж. З 9 до 10.30 у нас реєстрація, об 11 годині в нас старт. Близько 14 години відбудеться безпосередньо нагородження, власне, стільки ліміт часу ми даємо на подолання траси. Тому запрошуємо всіх тернополян, гостей міста, брати велосипеди, шоломи, хороший настрій, страхівку, якщо ви учасник, хороший настрій і якісь солодощі для наших учасників, просто вболівальникам. Будемо раді бачити усіх. Думаю, це буде класно проведена неділя, досить спортивно, круто. Галина Федорович, Наталія Фігурська, організатори та судді змагань, власне, Тернопіль Open Cup. Я вам хочу подякувати. І, звісно, побажати класного змагання, хорошої погоди на неділю. Так, це дуже важливо. І, звісно, вдалого дня. Друзі, ми продовжуємо наш ефір «Файного ранку». І далі в нас наступна рубрика, яка називається «Витри баньки». Сьогодні ми готуємо теплий салат з кабачків.